Історії вимушених переселенців залунали у залах очікування. Фестиваль «Конструкція» стартував мультимедійною виставкою на Південному вокзалі. Вона дістала символічну назву «Без місця». Організатори пропонують відвідувачам замислитися, чи може виникнути відчуття дому у місті, до якого довелося переїхати не за власним бажанням. За відкриттям виставки спостерігала Юлія Трофімова. Південний вокзал виявився вдалим місцем для виставки про вимушених переселенців. Адже кожен із таких людей, напевно, провів у залах очікування не одну годину. Тут, у Дніпрі, вони змушені знову шукати своє місце під сонцем. Гоша – один із тих, хто вирішив долучитися до проекту. До нашого міста він разом із родиною переїхав з Донецька 2 роки тому. Тут все добре, але іноді хочеться, домой тягне. Ми всі в рамках проекту, мабуть, ділилися своїм опитом, настоящим, неподільним, і я думаю, що для кого-то це стане прикладом позитивним. Обличчя Гоші можна побачити на одному з екранів. Ця частина виставки називається транзитною зоною. Саме тут зібрані 8 невигаданих історій людей, що так чи інакше постраждали від конфлікту на Донбасі. Всі вони говорять о своїх вот этих вот проблемах, о том, что им пришлось пережить, но они все говорят без политических аспектов, потому что мы считаем, что это уводит от более глубокого понимания этой проблемы. Мы старались это вывести как раз из политической плоскости, эту проблему, в более житейскую, как минимум, как максимум в историческую. Выставка «Без місця» – перший авторський проект організації «Культура медіальна». Над ним працював чималий творчий колектив. Надія також доклала руку до інсталяції. До цього кубу дівчині особисто довелося докинути кілька десятків кілограмів свого одягу. Тож Надя сподівається, що виставку відвідає якомога більше людей. Ти це не розумієш, не осознаешь, а вот сейчас, когда ты слушаешь реально этих людей, и они очень искренне и честно говорят, как они это все переживали. И вот там одна женщина сказала, что мы на самом деле все равно мы не поймем. Не поймем, пока мы сами это не переживем, не дай Бог, конечно, такое пережить, но это очень страшно. Трактування кожного з елементів інсталяції організатори полишили на розсуд відвідувачів. Ліза – одна з них. Дівчина вважає, що українське суспільство в цілому негативно сприймає вимушених переселенців. Різні пути рішення, як вони виходять з цих складних ситуаций. Кто-то, кому-то помогают религиозные организации, кто-то самостоятельно просто переезжает, интегрируется в новое общество и все. А кто-то, видно, что так и не может интегрироваться никуда. Побачити выставку на власні очі можна буде щодня на Південному вокзалі. Інсталяція працюватиме до 19 червня. Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.